Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Щедрий урожай». В цьому короткому відео я хочу розповісти про дуже важливий обробіток персика, саме восени. От зараз іде фаза опадання листя. Листя жовтіє, починає опадати. Як бачимо, вже на яких персиках вже десь відсотків 20 листя опало. Ось інший персик, на ньому вже відсотків 70 опало листя. Саме в цю фазу треба зробити обробку від кучерявості листя. Друга обробка буде весною, але оця осіння обробка дуже важлива. Її треба вибирати час. От зараз, допустимо, у нас погода гарна, сонячна. Треба вибрати таку погоду, і щоб по прогнозу там 2-3 дні не було дощу, і робити обробіток. Дуже гарно треба обробити. Це контактні препарати, такі як Тірам, такі як Редоміл Голд або будь-який інший дитіокарбамат. Ми розводимо по нормі і дуже гарно обходимо з усіх сторон персик, щоб на кожну бруньку потрапив робочий розчин препарату. І таким чином персик у нас взиму вже піде оброблений, на ньому вже не буде мінімум зимуючих спор грибів. І коли ми у березні-квітні обробимо вже другий обробіток, зробимо вже, повторимо там чи відмісними препаратами, чи тими ж самими, що і зараз, ми будемо гарантувати на 100% собі захист від кучерявості персика, причому на будь-якому сорті персика. Зробіть обробіток цей зараз, тим більше, що попереду тиждень гарної погоди, виділіть 10 хвилин і зробіть обробіток, і буде в наступному році гарний врожай персика. Добре, дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Щедрих вам врожаїв!